Перший заступник голови РДА Віктор Гільтайчук доповів про підсумки виконання програми економічного та соціального розвитку району та бюджету за 9 місяців. Так, за його словами, Калуський район за звітний період за показниками посів 5 місце в області. Відповідно до оцінки підсумків діяльності області за 9 місяців 2015 року, яка проведена департаментом економіки ОДА, за 23 показниками район займає 5 місце серед 19 районів та міст області. При розгляді питання щодо організації харчування дітей в навчальних закладах району, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти РДА Орислава Люклян зазначила, що з 1 грудня для певних категорій дітей збільшаться витрати на щоденне харчування. Відділ освіти райдержавної адміністрації пропонує в межах кошторисних призначень підвищити вартість щоденного харчування на одного учня з 6 гривень до 8 гривень перші-четверті класи пільгової категорії і з 10 гривень до 15 гривень для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Також адміністрація спільно з відділом освіти планує придбати для усіх учнів перших-четвертих класів новорічні подарунки. Як зазначила начальник Калуського районного управління Держсанепідслужби Оксана Ананєвич, епідситуація в районі продовжує залишатися стабільною, хоча в деяких навчальних закладах є певні проблеми із забезпеченням технологічного обладнання. А це, в свою чергу, впливає на якість продуктів. За 2015 рік, на жаль, 8% продуктів, відібраних у дитячих закладах району, мали підвищене мікробне забруднення. І у 6% з моїх суб'єктів дозкілля і рук персоналу теж виявлялися бактерії групи кишкової палички. Також, як наголосила Оксана Ананєвич, якість питної води в деяких навчальних закладах дуже погана. Ми перевищуємо загальнодержавні показники по якості питної води у 3 рази. Так, за мікробіологічними показниками, за 10 місяців цього року досліджено 79 проб, у 14% виявлено підвищене мікробне забруднення. Тоді, як загальнодержавний показник 3,5%. Тобто у нас перевищення 4 рази. За хімічними показниками у нас 28% проб не відповідали гігієнічним вимогам з локальних водопроводів дитячих закладів. Тоді, як загальнодержавний показник сьогодні 9%. Голова РДА Наталія Бабі, в свою чергу, доручила провести об'їзд усіх навчальних закладів разом з працівниками Держсанепідслужби. При розгляді земельного питання виконуючий обов'язки начальника управління Держгеокадастру в районі Богдан Русинкевич зазначив, що станом на 1 листопада до сільських рад надійшло понад 100 клопотань від учасників АТО з приводу надання їм земельних ділянок. 40 дозволів уже надано. Також голова РДА Наталія Бабі доручила упорядкувати питання оренди водного плесу на території району і прозвітувати на наступному засіданні. За 504 гектари оренди ставків бавин рибою бюджет отримує 3400 гривень в рік. Я думаю, що вже на кінець за 10 місяців цих розмов і справа в суді і ніякого результату, я думаю, що ми ще раз повинні вернутися до власне всіх питань водного ресурсу, які є на території Калуського району, і проінформувати на наступній колегії про результати цієї вашої роботи.